Вітаю, друзі! Як дізнатися, який у вас диск? CCD чи HDD? Я роблю це на прикладі Windows 11. Правою кнопкою миші натискаємо меню «Пуск», термінал адміністратора. Тут ми вводимо команду jet-physical disk. Натискаємо Enter. Тут відобразяться ваші диски. Наприклад, в мене HDD. Media Type. Ось тут вони в цьому віконці будуть. Для мене це самий простий спосіб. Дякую всім. До наступних зустрічей.